19 вересня цей ролик облетів соцмережі і викликав хвилю обурення серед небайдужих до екологічної ситуації в області. На відео бачимо, рятувальна служба намагається вгамувати полум'я на сміттєзвалищі. Та попри зусилля пожежних загасити його не вдалося. Автор відео В'ячеслав Горобець. Жити поряд із вічно палаючим смітником не радить нікому. От этого страдают жители прилегающих населенных пунктов. Это Орловщина, Песчанка в последнее время очень часто, и Мелиоративная, рядом с которыми, собственно, находится эта свалка. Мы видим явное бездействие посадовой особы, то есть головы Орловщанской сельской рады, яка відповідальна за це стихійне сміттєзвалище. Я приехал в приемный день. При этом председатель не пригласил меня сесть, не выслушал меня. Я спросил, будет ли он ликвидировать и принимать какие-то действия для тушения и рекультивации этой свалки. На что он ответил, что не будет, не собирается ничего делать. Поэтому в связи с этим я вчера написал заяву про вчинене на кримінальне правопорушення в правоохранительные органы. Через месяц после съемок приезжаем на звалище разом с депутатом-экологом. Это незаконная свалка, которая уже годами здесь находится. И, по сути дела, ничего не делается для того, чтобы предотвратить грубое нарушение природоохранного законодательства. Свалка горит, свалка дымит. И это, в общем-то, происходит, несмотря на то, что вот сейчас идет дождь. И мы видим, что эта свалка продолжает дымить, потому что возгорание достаточно глубинное, то есть на несколько метров. Ліквідація звалищ і дотримання санітарного та природоохоронного законодавства – це прямий обов'язок місцевого керівництва. І бездіяльність посадових осіб є кримінальним злочином. Про те, що стихійні сміттєзвалища наносять непоправну шкоду природі, сьогодні вчать навіть у старших класах школи. А якщо дорослим керівникам наука не указ, має спрацювати закон. Во-первых, она нарушает біоцинози, то есть идет, понятно, что идет возгорание, это сгорает трава. И понятно, что здесь уничтожается вся флора и фауна. Во-вторых, идет загрязнение дымом. Дым достаточно едкий, он наносит огромный ущерб здоровью человека, и, ну и окружающим здесь животные здесь, наверное, не живут из-за этого. Кроме этого, свалка наносит огромный ущерб почве и водам подземным, поскольку идет просачивание. Это земля Орловщины, и понятно, что за эту землю несет ответственность председатель Орловчанской ради. Голова Орлівщинської сільради Віктор Гаценко так само дихає димом від згарища, але зупинити катастрофу не в змозі. І дивує гостей з обласного центру заявою, він не має права розпоряджатися звалищем. Поздравляю. Що ви хочете? Мене. Гості до вас приїхали? Так я вас не звав. Ми були зараз на звалищі, яке знаходиться в компетенції вашої ради. Ну ви ж голова. Я голова. Ви голова, да? Ви знаєте, що ви несете відповідальність за те, що відбувається на території, яка підзвітна вашій раді і вам безпосередньо. Ви це воно за межами села знаходиться. Вона не відноситься до вашого села? До межах села вона не відноситься, вона знаходиться за межами села. І цією землею розпорядником є райадміністрація. Це територія Орлівщанської сільської ради чи ні? Сільської ради, так. Да. Це місцеве самоврядування. Так, чекайте, це територія ради чи не територія? Територія ради. Чому ж тоді ви кажете, що ви до цього не маєте відношення? За межами села, що знаходиться, я не маю права ніяких коштів виділяти, нічого там робити. Ну, якщо це територія... Ніяких розпоряджень, ніяких рішень сесії я не маю права прийняти. Ну, це ж територія ради тоді? Територія ради. Ніяк воно нас не числиться. Не стосується вас, ніяк не турбує. Вона турбує. Вона не забруднює вам забруднює повітря. Ну так давайте щось робити сьогодні. Давайте щось робити. Як підсумок, голова Орлівщинської сільради пообіцяв у найближчий час розібратися із екологічно небезпечним об'єктом. Значить, будь ласка, тоді я чекаю від вас листа на голову обласної ради. Після цього будемо спілкуватись вже безпосередньо по питанням. Там звалище це чи полігон, чи сміттєпереробка. Давайте, щоб не було у нас таких жалословних суджень. Добре? Четверо у вас буде тут. Добре. Все. Кирило Бережний, Олександр Височин. Новини 9 каналу.